Ви знайшли документи, де воїн турецький писав листа додому такого і написав, що сидимо у фортеці, перемогли, але забуті Аллахом, а відпиття кави на жовті лиця. І це був 1672-71 рік. Завдяки тим же туркам була відкрита й перша в Україні кав'ярня. Ще за часів турецького правління в 1672 році турки завезли сюди першу партію кави і створили першу кав'ярню. А вже у 1681 році тут було 10 кав'ярень. Тож думка про те, що саме у Львові вперше на теренах сучасної України почали вживати каву, хибна. І чому є підтвердження? В той час Львів пив тільки квас, пиво, а використання кави вони в лічебних целях тільки пользуються. Аби почати відроджувати традиції кавоваріння та встановити історичну справедливість, у Кам'янці-Подільському відбувся другий фестиваль кави «Кам'янецька турка». Має він власний символ. Він відбувається навколо символа фестивалю «Кам'янецької турки» – турки-гіганта, яку в минулому році номінували на рекорд України. У ній помістилося 333 літри кави. За декілька кроків від гігантської турки весь день варить каву для відвідувачів фестивалю організатор дійства Олег Вощинський. Охоче розповідає про секрети приготування смачного напою. Вона вариться на піску, що ви бачили, пісок, просто пісок, коли турочка піску, пісок нагріває, він витягує з кави весь аромат, всю силу цієї кави. І воно доходить до кипіння, бачите, і я його піднімаю, воно знімаю. Ну і можна додати різні імбір, там, кориця, гвоздика, муска, навіть чеснок додаю. Найсмачніша звичайна кава, ну я от варю і помішую, що називали паличкою кориці. А воно змікчає смак. Цього року гості фестивалю мали змогу спробувати багато сортів кави і оцінити культуру її споживання у різних народів. Кавовий фестиваль обростає новими ідеями, цікавими культурними всіми заходами. Ми вирішили в цьому році провести культурний захід різноманітних культур – єврейської, армянської, турецької, польської жавої кави. Планується на другий рік звести провести чемпіонат України баристів по проведенню кавоварів. Дарина Денисенко, Ілля Васильєв із кавової столиці Європи для інформаційного випуску.